Що ж, наші дорогі телеглядачі, завітала до нашої студії гостя Альона Озірна, і неспроста. Сьогодні наша візажиня буде навчати нас, як робити дитячий макіяж, тому що усі дівчата у будь-якому віці хочуть виглядати прекрасно, усі полюбляють собі робити макіяж. Альоночка, перед тим, як ми розпочнемо робити макіяж для нашої зірки Софії, пропоную подивитися, як дітлахи самі собі роблять розмальовку на обличчі, а можливо є юні таланти візажу. Давайте подивимось. Ці маленькі художники та візажині можуть легко зробити яскравішими себе і все, що знайдуть навколо. Фарби є, обличчя є, потрібно творити щось просто неймовірне, а головне, поки ніхто не бачить. Запорука вдалого мейкапу – акцент на очах. Ця юна леді точно знає, як підвести гарненькі стрілочки. Татусь цих юних Пікассо, напевно, буде в захваті, коли побачить їх шедевральне творіння. А ця маленька принцеса вже навіть має професійний набір для макіяжу. Що ж, дорогі наші друзі, повертаємось. Альоночка, маєш сьогодні таку юну модель, що будемо робити? Чи, можливо, для неї це буде секрет? Ну, як обычно, я люблю секрети, люблю інтригувати. Хочу використовувати цей момент, там, поздравити всіх діток з таким глобальним, огромним їх праздником. Особливо хочу вспомнити зараз свою крестницю Ксюшеньку. Ксюшенька. І хочу розказати, що сьогодні нашій принцесі я буду делать оригинальный макияж. Он будет не такой, как в предыдущем видео. Он будет соответствовать ее возрасту. Що ж, мені хотілося б дізнатися, що дитячий макіяж, мабуть, відрізняється від дорослого. Да, Інночка, он делается с помощью краски акварели, то есть аквагрима называется. Она на водной основе, она не в себе не совмещает никаких компонентов вредных. И поэтому... не шкодить молодій шкірі. Да, она не вредит ни молодой, ни любой коже, то есть она используется, в принципе, как подложка под макіяжи обычные, ну и также как для аквагрима. Що ж, Софійко, ти до цього сама собі макіяж робила? Ні, мені мама не розрішає самому робити там. У мене був коли-то, але вона не розрішає самому робити. Я думаю, зараз мама дозволяє, скористаємось можливістю і зробимо тобі найкрасивіший макіяж. Сьогодні будеш королевою балу. Згодна? Так. Приступаємо, дівчатка. Ну, поїхали. Льонечка, що беремо в першу чергу? Я хочу нанести основу. На тенях, потому что будем рисовать визерунки. Вот, я хочу сегодня с нашей Сонечки делать настоящую принцессу. Ось, я себе планирую рисунок в боковых частях и вот впереди. Ну, в принципе, сейчас все увидите. Альоночка, а ось як часто до тебе звертаються юні миколаївські дівчата для того, щоб їм зробити аквагрим або, можливо, макіяж? І взагалі, як часто дітлашкам утворюють ось такі розмальовки на обличчі? Інночка, в салон не так часто обращаються, коли вже якісь там поводи, события. Но на самом деле аквагрим, он очень популярный, и ни один детский праздник не обходится без него. То есть дети очень это полюбили, и я думаю, на всех праздниках присутствует такой момент. То есть дети специально просят родителей на море, там, на каких-то мероприятиях, где есть такая услуга, они просят их. Альона, давай згадаємо твої дитячі моменти. Ну, зараз ти професійний візажист, робиш усіх дівчат Миколаєва красивими, а ось коли була маленькою, сама себе розмальовувала так само, як герої нашого сюжету? Ой, Іночка, розмальовувала і прям точно так же, як герої. Тобто Альону Озірну можна було побачити з помадою на повіках? Да, страсть к помаді осталась, ну я навчилась вже правильно ими пользоваться по назначенню. Сонечка, а ось ти коли-небудь брала мамину косметику, ось так по секрету? Ні, не брала. Не брала? Боже, яка свідома донечка. Ти подала ідею, дівчатка. Я просто, коли була маленькою, був мені тільки рочок, взяла усю мамину косметику, намалювала собі очка помадою, червоною помадою зробила собі очі, чорною тушчю розмалювала собі щічки.
Мама була просто в захваті. Плакала і відмивала все це. Я бачу, що... Я все, ну, я буваю красками, фломастерами там рисую собі на руках. Робиш собі зараз модні тату. Да. Тепер ми беремо, я бачу, пензлик. Да, тепер вже беремо акварель і починаємо рисувати. Чесно признаюсь, приблизительно я себе представляю макияж для Сонечки, но, как обычно, как и для любого лица, это все индивидуально. Поэтому сейчас будет творчество в чистом виде. Будет экспромт. Да. Сонечка, а що б ти хотіла, щоб наша візажист Альоночка тобі намалювала? Можливо, є якісь побажання? Ну, побажання бабочка, ну, так... Я зрозуміла, має бути десь метелик. Попробуємо нарисувати. Десь метелика ми знайдемо. Ну, не буду тобі робити невеличкий анонс, але вже бачимо, що ти справжня принцеса. Наші телеглядачі також можуть це помітити на своїх телеекранах. Я хотіла, да, підчеркнути, що Сонечка іменно настояща принцеса. Сонечка, сьогодні ти дійсно прийшла в образі принцеси, в такій гарній сукенці, з такою гарною зачіскою. А ось взагалі, ти себе відчуваєш принцесою, чи ти більше така дівчинка-пасанка, яка любить бігати з хлопцями, гратися у м'яч? Ну, більше так дівчинка... Ти справжня леді. А... Ні. Дівчинка-пасанка? Да. Наша сьогоднішня справжня леді. А ось які такі активні ігри ти полюбляєш найбільше? Ну, баскетбол, ну... Ти в баскетбол граєш? Ну, там в школі у нас після фізкультури, поки є час, ми там граємо, не пам'ятаю, кажеться, баскетбол називається. Граємо обычно в різні ігри. Дівчатам там не розрішають футбол, але я люблю, я у бабушки, коли була чуть поменше, зараз я вже не так люблю, у бабушки... Я с дедушкой там играла в футбол в коридоре. Мой дедушка тоже был, он говорил, тоже знает про футбол очень много. Mm-hmm. Он, кажется, был футболистом. Тобто дідусь привчив тобі любов до футболу. А ось з ким ти більше товаришуєш, з хлопчиками чи з дівчатками? Ну, я товаришу більше з дівчатками, ну і хлопці теж. А ось кому з твоїх подружок, дівчаток, ти б хотіла зараз передати привіт? Я би хотіла передати привіт Аліні, моя найкраща подружка. Я думаю, що вона зараз дивиться, радіє за тебе, яка ти зараз принцеса. І, мабуть, навіть після прямого ефіру буде чекати тебе для того, щоб гарно відсвяткувати День захисту дітей. Сьогодні у твого друга Олександра ми питали про те, що означає права дитини. Ось як ти розумієш, які мають бути у тебе права? Ну, у мене повинні права бути, право на любов, право на медицину, право на батьків. На хороше дитинство. Так. А ось як ти думаєш, усі твої права за тобою зберігаються ніде? Тебе права не забирають? Ні. Ні? Батьки тебе люблять, в школі все добре? Я думаю, що ми можемо тільки порадіти за те, що сьогодні на прикладі наших малюків-співведучих ми можемо дізнатися, що дійсно усі права дітей за ними зберігаються, що дотримуються усі їхніх прав. Сонечка, а ще хотілося б у тебе запитати про твої мрії. Про що ти мрієш, коли ти закінчиш школу? Ким ти хочеш стати? Я поки що, ну, чуть-чуть мрію, я не знаю, може я яким-небудь другим. У мене тато і мама лікарі, я теж хотіла би стати лікаркою. А ось кого ти хочеш, дорослих чи діточок лікувати? Поки ще не рішила. Але точно хочеш допомагати людям? А ось у тебе і тато, і мама лікарі. Це тяжка праця бути лікарем? Ну, у мене тато, я не знаю, ну, є лікарі, які роблять дуже складні операції. Їх називають хірургами, у них важка праця, але є... лікарі, у них, ну, не така важка праця, як у... Тобто в залежності від професії у кожного лікаря своя робота. Так.
Сонечка, сьогодні твоє свято і вже наостанок завершується наш ефір. Наші телеглядачі зможуть потім у наших соцмережах подивитися на результат роботи нашої візажині Альони Озірни. А ось від тебе хотілося привітання до твоїх однолітків, таких самих дітлашок, привітати їх з Днем захисту дітей. Можеш вітати, що ти їм хочеш побажати? Я хочу побажати їм щастя, здоров'я, щоб у них усе було добре, щоб вони слухались маму та їхніх родителів. Угу. Тобто батьків слухати – це найголовніше. Так. Що ж, дякуємо тобі, Сонечка, дякуємо нашій візажині Альоні Озірній. Продовжимо наш макіяж, його результат можемо вже дізнатися на фото.